Бенфіка виставила на трансфер найкращого українського голкіпера. У Португалії назвали причину, через яку лісабонська Бенфіка виставила на трансфер свого українського воротаря Анатолія Трубіна. Так, за інформацією видання Коріо де Манха, Орли готові продати 23-річного голкіпера, щоб отримати кошти для підписання зіркового вінгера лондонського Челсі Жоау Фелікса. Нагадаємо, Трубін перейшов у Бенфіку влітку 2023 року за 10 мільйонів євро. У минулому сезоні українець зіграв за лісабонський клуб 51 матч і пропустив 54 голи. Ринкова трансферна вартість воротаря складає 28 мільйонів євро. Раніше стало відомо, що Бенфіка планує виручити на Трубіна близько 60 мільйонів євро. Борнмут отримав суперпропозицію на Забарного від англійського клубу. Англійський Тоттенхем дуже сильно зацікавлений у підписанні українського захисника Борнмута Іллі Забарного, повідомляє Out of Sight. За інформацією джерела, лондонський клуб готує пропозицію щодо 22-річного гравця, розмір якої буде понад 70 мільйонів євро, враховуючи бонуси. Однак відзначається, що сам українець все ще зацікавлений у переході у французький ПСЖ і активних перемовин з іншими претендентами на нього наразі не веде. Раніше повідомлялося, що Забарний відреагував на інтерес з боку Тоттенхема. Українець повністю зосереджений на тому, щоб стати гравцем французького ПСЖ. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Лунін вирішив свою майбутню долю в Реал Мадриді. Воротар Реала Андрій Лунін не покине мадридський клуб цього літа, повідомляє АС. За інформацією джерела, 26-річний українець вирішив залишитися у команді, хоча мав декілька інших пропозицій щодо продовження кар'єри. Однак Лунін розуміє, що шанси проявити себе протягом наступного сезону будуть невеликими. Його контракт розрахований до літа 2030 року. Втім, Лунін готовий ще кілька років чекати на свій шанс стати номером 1 у мадридському гранді. Шахтар продає бразильця в Бундеслігу. За інформацією журналіста Sky Sport Філіпа Хінце, Лейпциг продовжує працювати над підписанням центрального півзахисника Шахтаря Марлона Гомеса. Як повідомляє джерело, німецький клуб досяг із 21-річним бразильцем принципової домовленості щодо трансферу. Паралельно Лейпциг веде переговори з гірниками. Сума трансферу може скласти близько 20 мільйонів євро. Замінити Марлона в Шахтарі повинен Очередько або Назарина. Легенда «Динамо». Київ знайшов команду в першій лізі. Колишній півзахисник «Динамо» та збірної України Сергій Рибалка став гравцем лівого берега, повідомляє Sport.ua. Деталі контракту з 35-річним українцем не розкриваються. У сезоні 2024-25 року хавбек грав за Лісне в аматорському чемпіонаті України. Непогане підвищення для гравця. Довбик отримав м'язову травму. Форвард Роми Артем Довбик не зможе допомогти своїй команді у найближчих товариських матчах італійців. Як повідомляє Voice Gila Rose, 28-річний українець отримав м'язову травму, ступінь якої поки невідома. У найближчий час гравець має пройти додаткове обстеження. За словами наставника римлян Гасперіні, Довбик повинен бути готовий до початку сезону в серії А. Опубліковано заявку «Динамо» на матчі з Хамрун Спартанс. В ній не знайшлося місця одному з футболістів «Динамо». УЄФА оприлюднив заявку київського «Динамо» на майбутні матчі другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів із мальтійським Хамрун Спартанс. Перша зустріч між командами відбудеться 22 липня на Мальті о 20-й годині за київським часом, а 29 липня команди зустрінуться на Люблін-арені. У заявку не потрапив колумбійський вінгер Анхель Торрес. Нагадаємо, гравець нещодавно отримав травму, схоже, його дебют за киян відкладається. Зате потрапив у заявку нападник Владислав Супряга.
який не забивав в офіційних матчах уже 5 років. Можливо, проти мальтійців супрягу нарешті прорве. У Бешикташа великі проблеми перед іграми проти Шахтаря. Четверта команда Туреччини за підсумками минулого сезону Бешикташ підходить до матчів другого раунду кваліфікації Ліги Європи проти Шахтаря з великими проблемами. За даними турецької преси, на зборах у Австрії головний тренер «Чорних орлів» Уле Гуннар Сульшер через травми не зміг розраховувати на низку своїх футболістів. Також не були зроблені усі трансфери, на які розраховував норвежець. Незважаючи на підписання Абрахама, Юрасека та Кьокчу, Сульшер усе одно матиме вкрай невеликий кадровий вибір у іграх із Шахтарем і вже публічно направив меседж керівництву клубу, заявивши наступне. У матчі з Шахтарем ми робитимемо ставку на 14-15 гравців. Тим не менш, тренер зберігає оптимізм щодо можливості Бешикташа пройти Шахтар. Сульшер вірить, що вже у першому матчі його команда зуміє здобути впевнену перемогу над гірниками і згодом гарантує вихід до наступного раунду кваліфікації. Нагадаємо, перша гра між Бешикташем та Шахтарем пройде 24 липня у Стамбулі. Клуб італійської серії А націлений на підписання центрбека Шахтаря. Клуб італійської серії А Удінезе незабаром може підписати центрального захисника Шахтаря та збірної Тунісу Ала Грама. Повідомляється, що маленькі зебри націлені на 23-річного африканця, який, на їхню думку, може бути корисним не лише у центрі оборони, а й на правому фланзі. На порталі Трансфермаркет контракт Грама оцінюється у 1,5 мільйона євро. Рік тому Шахтар заплатив Сфаксьєну за покупку футболіста 2 мільйони євро. Олександрія оформила трансфер молодого бразильця. Олександрія офіційно оголосила про підписання 20-річного центрального півзахисника з Бразилії Жонатана да Сілви. За інформацією українського клубу, футболіст уклав угоду на 3 сезони до 31 травня 2028 року. Вітаємо Жонатана в нашій команді і бажаємо успіхів, написала прес-служба клубу. Протягом останніх 2 сезонів Сілва виступав за молодіжну команду Америка Мінейро, за яку відіграв 37 матчів, де забив 4 голи та зробив 1 асист. Крім того, у 2025 році півзахисник дебютував за основну команду Америки. На його рахунку 3 офіційні поєдинки, але результативними діями гравець так і не відзначився. Шахтар відхилив 3-мільйонну пропозицію Сент-Етьєна за Гочолейшвілі. Про це повідомляє грузинське видання Джео Тім. Французький клуб хоче підписати правого захисника, але гірники твердо налаштовані не відпускати його дешевше, ніж за 10 мільйонів євро. Нагадаємо, 24-річний грузин сезон 2024-25 року на правах оренди провів у Копенгагені, де забив 1 гол та зробив 4 асисти в 33 матчах. Донецький клуб підписав Гочолейшвілі на початку 2023 року за 1 мільйон євро. На його рахунку 1 забитий м'яч та 3 результативні передачі в 37 іграх за команду. Зірка «Динамо» Київ може не зіграти в першому матчі Ліги чемпіонів за киян. Український вінгер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко не тренується з основною командою, повідомляє телеграм-канал «Динамівець». За інформацією джерела, 35-річний футболіст тренується індивідуально. З чим це пов'язано, залишається невідомим. Нагадаємо, що уже 22 липня «Динамо» зіграє з Хамрун Спартанс у рамках другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Легенда «Динамо» Київ та українського футболу Артем Мілевський жорстко проїхався по українцю після бою Усик Дюбуа. Колишній форвард «Динамо» Артем Мілевський прокоментував фото екс-голкіпера київського клубу Дениса Бойка зі співачкою Надією Дорофєєвою на лондонському стадіоні Вемблі. Цитуємо Мілю. «Поїхав у Джокер усіх обманювати. Уявляю, скільки було б хейту та коментарів, якби ми з Алієвим виставили фото з Вемблі.
Виїжджають просто всі, кому не ліньки, твою мати. Ось цей Вася, Бойко. Куди він поїхав? Твою мати. Як він виїхав? Твою мати. Поїхав Джокер усіх дурити, всіх обманювати. Кому не ліньки, всі їздять. Ну, це нормально, твою мати, сказав Мілевський. Відзначимо, що бій Олександра Усика відвідав і воротар мадридського Реала та національної збірної України з футболу Андрій Лунін, що не сподобалось відомому українському екс-футболісту Артему Мілевському. Мілевський проїхався і по зірковому гравцю Реала. Та вони живуть там у Європі, в них все рівно. Туди-сюди літають. Клас, твою мати. Війна закінчиться, приїдуть. Ось, ми прилетіли додому, заявив Мілевський. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.